Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом Z у прямому ефірі «Акценти». Запоріжжя досі у червоній зоні. Карантинні обмеження позначились і на навчанні. Школам ще на один тиждень подовжили осінні канікули. Як це позначиться на знаннях та коли учні повернуться за парти чи хоча б вчитимуться дистанційно, з'ясуємо з гостями в студії. Поруч зі мною Вікторія Іванова, заступниця директора Департаменту освіти і науки міськради, та Олена Гібалова, директорка загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 95. Вітаю вас, пані. Вітаємо також. А для вас, шановні глядачі, у нас сьогодні є запитання, чи повинні батьки долучатись до освіти дітей? Відповіді так чи ні, чекаємо за телефонами, що бачите на екрані. Якщо ж маєте свої запитання до гостей, працює телефон прямого ефіру, а також пишіть повідомлення в Телеграм. Всі контакти зараз бачите. Отже, осінні канікули для запорізьких школярів продовжились вже на третій тиждень. Розкажіть про причини, будь ласка. Я думаю, про причини всі знають, да? У зв'язку з погіршенням саме ситуації епідеміологічної в країні і безпосередньо в місті Запоріжжя, з урахуванням положень закону України про повну загальну освіту, у нас є така можливість, за результатами рішення техногенних комісій, як обласного рівня, так і міського рівня. І, крім того, за рекомендаціями Міністерства освіти і науки, було вирішено, що все ж таки канікули будуть подовжені по 7 листопада цього року. Ну, а педагогічні ради закладів освіти вже приймали рішення про продовження терміну канікул. Тому що як Департамент освіти і науки, Міністерство освіти, а також і техногенні комісії можуть тільки рекомендувати закладам освіти прийняти ось саме таке рішення. Ну, все ж таки, це рекомендація. Тобто, вже кожен навчальний заклад вирішував, як йому бути, я правильно зрозуміла? Так, але... Є у нас в школи, які вийшли на навчання або дистанційно вчаться? Ні, у нас немає школ, які б вийшли на навчання або які навчаються дистанційно. Тому що, можу сказати, що таке рішення було прийнято саме тому, що кількість захворілих весь час збільшується. І можу сказати, що збільшується кількість саме дітей, особливо це учні початкових класів, які починають хворіти. Ми моніторимо ситуацію протягом всього часу канікул, і весь час іде збільшення саме таких дітей. Тому і рішення в першу чергу було прийнято для того, щоб унеможливити ось саме такі контакти дітей, контакти їх з дорослими саме під час навчання, які проходять. І крім того, це все ж таки збереження здоров'я всіх здобувачів освіти. Пані Олено, ваша школа також подовжила канікули, також керувалися ситуацією в місті. Чи, можливо, вас скажете, що у вас по учням, по вчителям, по хворим? Ну, відповідно, того положення протоколу комісії ТЕБ міського рівня, там чітко було прописано, що керівникам закладів освіти вжити заходів щодо продовження канікул до 7 листопада. І, звичайно, що це не я, не тільки директор приймає рішення, це не одноосібне рішення. Було зібрано педагогічний колектив, проведена педагогічна рада. Звичайно, що ми всі питання, які стосуються сьогоднішньої епідемічної ситуації, враховували. Ми враховували те, що у нас дійсно, відповідно моніторингу, є збільшення кількості дітей, які хворіють з підтвердженим ковідом. Саме у вашому закладі? Саме у нашому закладі. І саме ці діти, вони починали вже з'являтися хворі на ковід ще на початку жовтня, і тому у нас були закриті деякі класи на карантин відповідно цього. Також є захворілі вчителі на ковід. І також у нас з цих причин було запроваджено карантинні заходи. Протягом канікулярного часу, протягом двох вже тижнів, ми постійно моніторимо ситуацію епідемічну і бачимо зростання кількості учнів хворих. Ми розуміємо, що не всі батьки, на жаль, звертаються до лікарів, якщо бачать якісь симптоми захворювання. І також ми розуміємо, що є певна кількість дітей, яка хворіє, але не має звернення до лікарів і не має підтвердження цього. І така також у нас є ситуація. І тому, враховуючи всі оці складові, у нас педагогічна рада приймала рішення щодо подовження канікул. Ну, у нас зараз
після того, як розпочато було ці всі карантини, локдауни в країні, з'явилась форма освіти дистанційна, то чому зараз канікули, а не дистанційна форма освіти? Вона ж якраз таки для того, щоб розмежувати і вчителів, і дітей, і щоб всі з дому могли отримувати знання. Ви знаєте, багато ж говорять про отримання знань вдома, особливо це складно для учнів початкових класів. А якщо ми візьмемо постанову Кабміну 1236, то там говориться про те, що в червоній зоні все ж таки учні початкових класів повинні навчатись очно. І коли ми будемо обирати або очне навчання для учнів початкових класів, або дистанційне, то, в принципі, і ми говоримо і про якість освіти учнів в початкових класів дистанційно. Ну і крім того, ми ще ж і повинні з вами казати про те, що в червоній зоні вони повинні навчатись очно. А як ми вже сказали, діти хворіють. Так, а чому не можна відправити на канікули перший, четвертий класи, наприклад, а решті вчитися? І крім того, у нас же втілилася реформа освіти з минулого року, і в деяких школах взагалі немає початкових класів. Немає початкових класів, але то ще раз наголошую, що рекомендації були взяти до уваги, рекомендації Міністерства освіти про продовження канікул. І з урахуванням епідеміологічної ситуації. Ну, і відомо, що відповідно до указу Міністерства охорони здоров'я освітяни увійшли до переліку професій, які обов'язково мають вакцинуватися. Наскільки активно працівники місцевих шкіл та садочків долучилися до кампанії, нам розповіли в одному із територіальних відділів освіти. Давайте послухаємо коментар і обговоримо детальніше у студії. Серед педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти взагалі по місту 91% вакцинованих працівників. Серед закладів дошкільної освіти це 85% вакцинованих працівників. Це дійсно на сьогоднішній день якісні показники, тому що всі працюють разом, всі проводять роз'яснювальну роботу, і вона дає певні свої результати. Що стосується Вознесенівського району, в закладах дошкільної освіти працює 737 працівників. Це і педагогічні працівники, і технічні працівники. Серед них вакциновано 85%. Одна доза – це 17%, дві дози – 66%, і 2% мають або негативні тести, або довідки про одужання. Взагалі показник непоганий, він трішки нижчий, ніж в місті в цілому, тому що в місті 88%. Що стосується педагогів, то наші показники йдуть в унісон з містом Запоріжжя. 91% взагалі. Працює в закладах освіти 1216 працівників. Серед них першою дозою вакциновано 22%, двома дозами вакциновано 66%. І третя категорія – люди, які мають довідки або негативні тести – це 3%. Взагалі 91%. Кожного дня у нас змінюються цифрові показники, кожного дня люди вакцинуються, всі розуміють, що це потрібно, тому що за нами стоять діти, а здоров'я дітей для нас – це саме найголовне. Кількість вакцинованих працівників на сьогоднішній день вона більша, ніж невакцинованих. І, звичайно, ті люди, які не мають вакцинацію, вони розуміють, що це потрібно, це на сьогоднішній момент виклики нашого часу. Тому всі працюють в цьому напрямку. Я думаю, що все ж таки всі відповідальні розуміють, що за цими цифровими показниками стоять здоров'я дітей. Тому я думаю, що ми впораємося з цими викликами сучасності. Повертаємось до студії. Нагадаю про опитування, чи повинні батьки долучатися до освіти дітей. Відповіді так чи ні, давайте за телефонами, що зараз на екрані, долучайтеся, ваша думка важлива. Отже, пані Вікторія, як ви можете охарактеризувати, наскільки активно вакцинуються запорізькі вчителі, і чи встигаєте вакцинуватись до, здається, до 8 листопада, якщо не помиляюсь? Так, до 8 листопада, бо це время ЧЕ, да? Або надзвичайне, неправильно. Час Н, да, надзвичайний час. Хотіла б трохи уточнити, що ми вираховуємо не тільки по кількості вчителів, які вакцинувались, але це взагалі кількість працівників закладу освіти. Всі працівники, да. Загально. І саме вчителі, можливо, і можуть активно вакцинуватись, але є ще працівники, як і техперсонал, ну, обслуговуючий персонал. Тому саме вони теж повинні підтримувати ось цю нашу педагогічну спільноту. А не підтримують?
Підтримують. І не секрет, що на самому початку вакцинації цієї масової Запорізька область йшла в, десь в останніх, да, серед областей України. Але на зараз вчителі дуже активно вакцинуються. Не тільки вчителі, а і всі працівники закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти. Як казала Нелія Юрівна, зараз по місту середній показник – це 91,17%. Це станом на сьогодні. Ми переглядали ці цифри. Можу вам сказати, що вакциновано понад 80% у працівників у 114 закладів загальної середньої освіти. І серед цих працівників у нас ще є 7 закладів, які вакциновано 100% всіх працівників закладу освіти. Тому ці заклади готові працювати в очному режимі весь час. Тому, в принципі, ми віримо в те, що до 8 листопада буде не така велика кількість закладів освіти, де працівники не будуть вакциновані 100%. Робота йде, ви знаєте, що зараз і по місту Запоріжжя взагалі серед населення йде бум такий, да, де необхідно тих людей, які вакцинуються. Скажу, що на самому початку вакцинування провадилось і в закладах освіти. Це цікаво, чи робити організовано. Це було організовано перед початком навчального року. Ну, але зараз вже це проводиться у нас безпосередньо в пунктах вакцинування. Тобто окремо, як можна запросити, наприклад, у школу, на підприємство? І запрошуємо, але вже тепер такі складніше це зробити? Невелика вже кількість працівників, які в закладі повинні вакцинуватись. Пані Олено, у вашій школі як з цим справи, чи активно вакцинуються ваші колеги? У мене в закладі освіти більшість працівників, я кажу і про обслуговуючі технічних працівників, і про педагогічний колектив, в більшості вже вакциновані. На сьогоднішній день, чому я кажу на сьогоднішній день, бо щодня ситуація змінюється, 92% всіх працівників закладу освіти вже пройшли вакцинацію, причому дворазову вакцинацію. Приблизно десь тільки 6% колег, які мають одну вакцинацію з того відсотку, про який я сказала, 92%. Є ще 8% працівників, які не пройшли вакцинацію, тому що у них є певні проблеми із здоров'ям. Угу. Вони проходили додаткове обстеження, консультування з медичними працівниками. Деякі колеги будуть вакцинуватися буквально сьогодні-завтра, тому що вони вже пройшли певний перелік заходів щодо підготовки до вакцинації із медичними працівниками. І я думаю, що до 7 листопада всі учні нашого закладу освітнього будуть вакциновані. Ну, є все ж таки, ви самі зазначили, що у певних працівників є чи то протипоказання, чи то якісь проблеми зі здоров'ям. Ну, і цікаво, наприклад, одним з протипоказань є алергічна реакція на компонент вакцини. Якщо такі виявляться ваші колеги, у яких є така реакція, як їм бути? Це якась довідка надається все ж таки, тому що людина без роботи може залишитись? Ну, по-перше, без роботи ніхто не залишиться. Тому ну, що відсторонення ж від роботи, ну, якщо не вакцинує. Це ж не означає, що лишитися роботи. Да? Звільнення але без збереження зарплатні. Я розумію, але тут історія така, що якщо у людини є протипоказання, то є певний перелік документів, в яких є і довідка, яка і дозволяє відтермінувати вакцинування. Тому такі працівники будуть відсторонені на певний час від обов'язкового вакцинування, тобто до того часу, який буде зазначено в довідках, наданий лікарями. Хотіли ще додати, будь ласка. Нещодавно, як сьогодні, прочитала те, що, в принципі, і Міністерство охорони здоров'я теж вже готує зразки довідок, з якими які повинні мати працівники. Але можу сказати, що на даний час ті довідки, які надаються в заклад освіти, в принципі, керівники закладів освіти їх приймають, тому що є у людей протипоказання, і ми не переступаємо цю межу. І ось повертаючись до подовження осінніх канікул, ну, зазвичай вони тривають тиждень, правильно, я не помиляюся? Так, тиждень. Тепер уже у нас буде 3 тижні, тобто 2 тижні пропущеного матеріалу. Як будемо наздоганяти, як діти будуть надолужувати знання?
Є вже якось прописано цей механізм? Чи в них навантаження буде більше, чи суботи будуть зайняті, чи літніх канікул частково не буде? Ви знаєте, багато думали ми над цим, як ми будемо відпрацьовувати. Можу вам сказати, що поки що вирішили, що забігати наперед не будемо, поки ми ще залишаємось зараз на канікулах. І знову ж таки, керівники закладів освіти будуть приймати, ми надамо рекомендації, керівники закладів освіти будуть приймати рішення вже з педагогічною радою, з урахуванням можливості свого закладу, і будуть вже дивитись, як краще буде відпрацьовувати саме цей матеріал. Ми пам'ятаємо про те, що повинно бути 175 навчальних днів, ми про це пам'ятаємо, але хочу нагадати про те, що не перший рік у нас йдуть карантинні заходи, так? І саме як надолужити програму, ми завжди знаходили механізми. Тим більше можемо запевнити і батьків, і учнів про те, що освітній матеріал і освітня програма буде виконана. І тому надолужимо все і зробимо так, щоб було якомога зручніше для всіх. Жити у режимі карантину доводиться вже понад півтора роки, тому і освіта має адаптуватись до таких викликів. Які напрацювання у дистанційній освіті мають запорізькі вчителі та чим користуються для більш якісного процесу навчання, розповіла вчителька математики 28-ї гімназії Марина Бойко. Прошу пряму мову. Діти працюють на дистанційному навчанні як в асинхронному, так і синхронному режимі. Ми проводимо зум-конференції, тобто ми намагаємося, щоб діти навчалися в реальному все ж таки часі, щоб було спілкування дитини з дитиною та дитини. Ну, також ми даємо і асинхронні уроки для того, щоб дитина могла самостійно щось напрацювати, щось навчитися. Працюємо ми на платформі Google Class. У нас там є свої курси у кожного вчителя. Також ми користуємося платформою, яку розробила в минулому році місто Запоріжжя, освітяне місто Запоріжжя, це School.Z. Дуже зручна платформа як для дітей, так для батьків, так і для вчителів, тому що там представлені відеоматеріали, які дитина може подивитися і чомусь навчитися, тому що вчителі міста Запоріжжя розробляли відеоматеріали самостійно. Самостійно показували дітям, як розв'язуються конкретні приклади, які їм будуть потім потрібні для здачі державної підсумкової атестації. Також ми розробляли інтерактивні вправи на Learning Apps. Це дуже цікаво, вони представлені в ігровій формі, і дітям цікаво їх проходити, і важливо те, що діти там навчаються. Не те, що ми перевіряємо якісь знання, а вони їх можуть проходити декілька разів до тих пір, поки вони не переможуть там. Також ми працюємо з квест-кімнатами, це теж дітям дуже цікаво, тому що їм потрібно знайти вихід з квест-кімнати такий же самий, як, наприклад, і в квест-кімнатах, за які вони платять гроші. Але це квест-кімнати, які є в комп'ютері, і діти в вільний час, особливо на канікулах, можуть заходити, проходити і повторювати той матеріал, який вже був вивчений протягом навчання, яке у нас було в очному режимі. Це головна сторінка School.Z. Значить, дивіться, коли ми з вами заходимо в віртуальну школу, ми потрапляємо на власну сторінку. Тут представлені всі курси, основні предмети, починаючи від 5 по 9 клас, тобто основної школи. Курс алгебри 9 класу. Він розділений на теми. Бачите, тут навіть є підручники, які в електронній версії, всі підручники, які були надруковані. Ми в 9 класі протягом року вивчаємо 4 теми. Ви бачите, що всі теми вже заповнені, тобто на повний рік, незалежно від того, коли почнеться дистанційне навчання, дитина може заходити і працювати.
Тривають акценти. Нагадаю, що ми сьогодні цікавимось таким питанням, чи повинні батьки долучатися до освіти дітей. Ваші відповіді чекаємо за телефонами, що зараз на екрані. Отже, ми почули, що можуть діти матеріал самостійно повторювати під час канікул. Що ви порадите, чи потрібно брати це на озброєння і дітям не просто відпочивати, а можливо все ж таки там собі самостійно вчитися? Я думаю, краще скажу педагог. Будь ласка, пані Олено. Звичайно, що взагалі-то в освітньому процесі немає перерв. І навіть коли діти на літніх канікулах, осінніх, зимових, весняних, вони постійно чомусь навчаються. Звичайно, що педагоги направляють, скеровують цю роботу. І для дітей, особливо старшої школи, це дуже класний час для того, щоб підвищувати, удосконалювати свої знання, розвиватися в подальшому. Звичайно, що діти початкової школи, вони потребують, щоб поряд з ними були дорослі люди. І вони не можуть самостійно щось опрацьовувати без допомоги дорослих. Тому, звичайно, що батьки, вони можуть долучатися до цього процесу, але тут є якісь рекомендації, але немає якогось алгоритму дій, якихось завдань специфічних для дітей. Тому, так, є рекомендації від вчителів, які вже кожен із дітей обирає, чи дослухатися до цих рекомендацій, чи не дослухатися. Що можете сказати про налагодженість якраз таки дистанційного навчання у Запоріжжі? Пам'ятаємо, колись ще на самому початку було багато таких непорозумінь, іноді скарг, але зараз ситуація вирішена і взагалі про якість цікаво. Зріз знань робили, тому що минулий рік ми також на дистанційці дуже багато часу проводили. Що можете сказати? В цілому, якість знань і в цьому плані якраз таки якість дистанційної освіти. Якість дистанційної, я можу сказати, що вона, в принципі, підвищилась і набагато більше. І такі дослідження проводили і Державна служба якості освіти, і міністр освіти про це наголошував. І говорили про те, що вчителі стали набагато, скажімо так, більше вміти впоратися із технікою, і інформаційно-комунікаційні технології опанували, якщо на самому початку це було набагато складніше. Є вже багато наробок у самих вчителів, є онлайн-платформи, за якими працюють. Так, бачили в коментарі. Да, тим більше, що Марина Володимирівна – це одна з тих вчителів, які Бойка, яку ми чули тільки що, яка працювала саме на онлайн-платформі і яка проводила відкриті уроки, які були запроваджені в місті Запоріжжя для того, щоб показати, наскільки наші вчителі можуть працювати. Тому так, платформа School.Z користується попитом і на даний час, навіть якщо ми казали про те, що чи треба під час канікул займатися додатково, то вона стає і може стати у пригоді. Чи є вже якісь, можливо, рекомендації або методики, вимоги до вчителів, як дистанційно працювати? Наприклад, скільки уроків проводити у Zoom, скільки це просто можуть бути якісь завдання чи самостійне опрацювання? З'явились уже такі, можливо, з міністерства напрацювання? В цьому році був прийнятий новий санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти. І саме там прописано, скільки часу взагалі можна проводити перед екранами. Наприклад, перші класи – це всього 10 хвилин. І 30% взагалі можуть знаходитись в онлайні уроків. А інша частина – це все ж таки діти повинні виконувати зовсім інші завдання. Це і синхронний, і асинхронний режим, це і розклади занять. І тому, в принципі, наробок вже дуже багато. Хотіла б ще сказати, якщо ми говорили про платформу School.Z, то ми, наприклад, навіть проводили таке дослідження, що в день відвідують десь 6 тисяч осіб платформу School.Z. Тому вона, в принципі, користується попитом і цікавляться ті, хто зареєструвався саме на цій платформі. Можу сказати, що на цій платформі зареєстровані не тільки вчителі, зареєстровані батьки,
зареєстровані діти. І ось ці відвідування ми весь час моніторимо. Тому що всього користувачів нашої платформи – це 50 тисяч. Угу. І є зареєстровані з інших, навіть ну, з нашого Запорізького регіону, але не з міста Запоріжжя. Угу. Тому, в принципі, наробки є, і я так розумію, що для підвищення свого фахового рівня педагоги все ж таки цікавляться, і не тільки педагоги, а й батьки, і діти цікавляться саме тими всіма наробками, які у нас існують. Угу. Ну, я знаю, що вчителі, попри канікули, вони все одно на своїх робочих місцях у більшості знаходяться. Так, пані Олено, ви працюєте і навіть тренінги проводите. Чим взагалі займаєтесь, до чого готуєтесь, можливо, під час цих таких вимушених канікул? Сьогодні у педагогів дуже багато викликів сучасного часу. І тому ми постійно маємо підвищувати рівень своєї професійної компетентності. І ми постійно опановуємо, опрацьовуємо новими технологіями цифровими, мовно-комунікаційними, тощо новими формами роботи. І тому, звичайно, що нам немає часу, щоб нічого не робити, ми постійно запроваджуємо різні заходи для підвищення професійної кваліфікації вчителів. І так, останнім часом більше уваги от протягом цього тижня поточного в нашому закладі освіти ми акцентуємо увагу на різні цифрові технології, які можна використовувати під час дистанційного навчання. Тобто все ж таки ви удосконалюєте свої навички дистанційної так, освіти. Так, і направляємо роботу ще і на діяльнісний підхід. Угу. Це дуже сучасний підхід, як на основі якого взагалі базується нова українська школа. І тому роботи у педагогів дуже багато і в канікулярний час так само. Угу. Позашкільна освіта не також на дистанційці частково? Позашкільна, ну, не також, а взагалі? Взагалі так. Тому що під час канікул позашкільна освіта працює. Вона не зупиняється ніколи. Вона і влітку працює більше, ну, частину літа вони теж працюють. Так. А педагоги проходять також вакцинацію. Можу сказати, що найактивніші педагоги – це педагоги, ну, працівники, да? Працівники закладів освіти, позашкільної освіти. На даний час по місту Запоріжжя вже 95% працівників позашкільних закладів вакциновані. Ну, можливо, це все ж таки пов'язано з тим, що для позашкільної освіти краще бачити дітей воочію. І працювати саме з ними. Але вони працюють дистанційно. І теж є багато вже наробок, саме як необхідно працювати дистанційно. З викликами пандемії довелося зіштовхнутися не лише українським освітянам. Увесь світ не був готовий до різкого переходу навчання у режим онлайн. Як налагоджували роботу у галузі дистанційної освіти в інших країнах світу, дізнавали журналісти акцентів. Прошу до уваги огляд. Півмільярда євро на освіту. Із запровадженням дистанційного навчання у Німеччині уряд країни одразу взявся за вирішення питання про діджиталізацію сімей, які не можуть собі цього дозволити. Тобто самотужки придбати комп'ютер для комфортного навчання у режимі онлайн. Тож уряд Німеччини вирішив забезпечити школи ноутбуками та планшетами, які учні могли б позичити для дистанційного навчання. До речі, така форма освіти в Україні слугує у першу чергу для вправ і закріплення матеріалу. Так йдеться у тамтешньому указі Міністерства освіти. Обов'язковою умовою є те, що ступінь самоорганізованого навчання має зростати відповідно до індивідуального розвитку. Починаючи від навчання в початковій школі, є аж до гімназії. Тобто це означає, що для перших і других класів дистанційного навчання заплановано тільки 3-40 годин на тиждень. Натомість для 7-9 класів дозволено 26 із загалом 101 години на тиждень. Щодо платформ, якими можуть користуватися німецькі учні та вчителі, однією з таких стала розробка Норвегії – комерційна система керування навчанням на основі хмарних технологій. Як зазначають самі автори, цей освітній продукт надається вже 20 років. Та налагодження дистанційної освіти потребує і відповідної кваліфікації вчителів, адже не всі педагоги бездоганно опанували цифрові технології. Наприклад, у землях Мекленбургу – це передня Померанія – місцева влада профінансувала купівлю ліцензії в одному
одного зі стартапів, що працює в галузі EdTech. Так пропонувалося пройти додатковий курс в галузі цифрова дидактика. Закуповували планшети для школярів і американські школи, аби забезпечити ними сім'ї з низькими доходами. Один із вчителів початкових класів школи Каліфорнії розповів у інтерв'ю, що регулярно записує відеоуроки для своїх учнів. Він читає перед камерою їхні улюблені казки та повторює слова англійською на картках. Школа забезпечує дітей планшетами, які вони можуть брати додому для виконання завдань. Загальні підходи, які британські освітні експерти радять для дистанційного навчання, це уроки у форматі відеоконференцій. До них, щоправда, є умови. Вони мають тривати не довше 45 хвилин, адже онлайн-зустрічі потребують від дітей більшої концентрації уваги. Таких уроків повинно бути не більше 4 на день. Решту часу учні мають присвятити фізичній активності, наскільки це можливо в умовах карантину та креативним заняттям. Допомогти британським школярам на час дистанційного навчання вирішило BBC. Вони запускали 14-тижневу навчальну програму з основних предметів. Тривають акценти. Сьогодні ми запитуємо у вас, чи повинні батьки долучатися до освіти дітей. Телефони, за якими чекаємо відповіді, зараз на екрані. Ще маєте час долучитися до опитування. Отже, прокоментуйте, будь ласка, пані, що, на вашу думку, було б цікаво взяти на замітку з іноземного досвіду. Я від себе скажу, що, можливо, планшети. Залишається проблема з технікою, з тим, у кого немає можливості проводити, навчатися вдома дистанційно? Є таке? Залишається. І можу сказати, що, і, як я вже казала, служба якості проводила ці опитування і проводила наш інститут післядипломної педагогічної освіти дослідження, порівнювала з іншими областями. Усіх, в принципі, такі ж самі проблеми, як і у нас. І саме це пов'язано із швидкістю інтернету і пов'язано саме з тим, чи є засоби доступу комунікації, доступу саме в дітей. Говорили про те, що наприклад, не всі діти можуть вимкнути камеру, але ж це пов'язано не обов'язково з тим, що вони не хочуть її вмикати. Немає необхідних навичок. Да, у вас, пані Олено, в школі достатньо, тобто всі діти мають доступ до такого дистанційного навчання, чи теж, можливо, були скарги від батьків, що треба щось робити, допоможіть нам забезпечити онлайн процес навчання? Ну, справа в тім, що в навчальному закладі вже другий рік, як працює хмара на платформі G Suite. Це у нас завдяки хмарним технологіям створена спільнота для вчителів, батьків і учнів. Саме на цій платформі забезпечено повністю дистанційний процес навчання. Тобто є всі можливості, створені класруми для кожного предмету, для кожної групи. Крім того, в закладі освіти використовуються електронні журнали і щоденники. І тому є дуже швидкий зв'язок із дітьми, із батьками з цього приводу. Тобто комунікація відбувається повністю. Так, є різні родини, хтось більш активний в цьому, хтось менш активний. Зазвичай, що необхідно мати забезпечення учнів комп'ютерами, планшетами, смартфонами тощо. Найбільша проблема – це для тих родин, де є по 2-3 школяра. І зазвичай, що певні труднощі у батьків виникають, але школа йде на зустріч і відкрита до будь-якого спілкування. Є асинхронний режим і синхронний режим. Тобто всі можливості застосовуємо. Ну і повернемось до нашої основної теми. От канікули подовжено на тиждень. Які перспективи цього всього надалі? Далі за парти, якщо не червона зона, або дистанційна освіта? Чи можливо таке, що ці канікули будуть ще раз подовжені? Ваша думка з цього приводу, будь ласка. Наша думка, ми маємо надію, що все ж таки ми будемо вакциновані повністю. Наша думка про те, що, можливо, все ж таки вийдемо із червоної зони. І, можливо, все ж таки після або 8 листопада
всі школи повернуться до навчання. Ну і маємо результати опитування. У нас думки розділились 50 на 50. Чи потрібно батькам долучатися до освіти дітей? Коротко, будь ласка, потрібно? Ні? Як ви прокоментуєте? У нас теж, мабуть, 50 на 50. Ну, моя думка, що це обов'язок батьків супроводжувати свою дитину протягом її життя, і особливо під час перших 18 років. Головне не вчитися за них. Так, оцього зовсім не потрібно робити, але супроводження і підтримка дітей – це дуже важливо. Дякую вам, пані, що завітали в акценти. Бажаю вам успіхів і повернення скорішого до повноцінної роботи. Вікторія Іванова, дякую. Заступниця директора департаменту освіти і науки міськради, та Олена Гібалова, директорка загальної освітньої школи перших-третіх ступенів номер 95, були гостями акцентів сьогодні. У мене все. Ефір продовжить прогноз погоди та новини на часі. А о 18.30 дивіться програму «Тайм-аут», де піде мова про старт баскетбольного сезону для нашої казачки КПУ та про розвиток черлідингу у регіоні. А я бажаю, щоб попри всі обмеження, ваші вихідні були яскравими, здоров'я вам і хай щастить. Побачимось.